общайся з Москвою, місто зв'язувати, а свого треба мати. А який перший крок повинен бути митрополита? Припинити війну. Я про нього лично думаю, я не православний. Що ви думаєте про вибори представника Української православної церкви Московського патріархату? Я атеїст та ніч не думав. Я думаю, буде мій земляк Буковинець, Чернівецько, Буковинський, так? Як ви думаєте, який перший крок має бути нового митрополита? Щодо зближення українського народу, вона має бути українська православна, не московського патріархату, українського. А чи буде обрання нового митрополита на війну на Сході? Так. Як? Безумовно. А як саме? Молитися будуть за Україну. Хай буде добрий чоловік. А які його перші кроки мають бути? Перше? Ну, паніко, вони не знають, чесно. Я думаю, що церкви треба об'єднати в першу чергу, бо я не вірю їм, московському патріархату. Яка перша дія має бути митрополита, який буде обраний? Від'єднання двох церков, смисі церков українських. Хотілося, щоб ці дві конфесії з'єдналися в одну, в Українську православну церкву. А відносно виборів, я думаю, що було б доречно вибрати патріарха із Вінниці. Між патріархом і з єпископа із Вінниці. А чи вплине обрання нового митрополита на війну на Сході? Діло в тому, що два кандидата, котрі є, вони, по суті, ставленики Кремля, Московського патріархату. І вони будуть, звісно, лобіювати питання проросійські. А нам треба нашого, українського, нормального єпископа.